Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми знову в ефірі телеканалу М-Студіо з телепрограмою «Духовне джерело». Сьогодні моїм гостем буде протерей Вадим Гайдиш, настоятель храму та духівник Мукачівського психоневрологічного інтернату номер 1. Отець Вадим, вітаю вас. Вітаю. Ви, мабуть, уже частий гость в студії, і наші телеглядачі вас уже знають, але сьогодні мені випала честь розкрити у вас іще іншу трошечки таку сторону, про яку мало хто, мабуть, знає, тому що ви більше були в цій студії як просто людина-богослов, скажімо так, проповідник, який розкривав якісь віроповчальні теми. Але сьогодні ми будемо мало говорити, шановні телеглядачі, про нашу віру. Ми сьогодні будемо говорити більше про практику нашої віри. І апостол Іаков так і каже: «Покажи мені свою віру своїми справами». В Євангелії Господь заповідував браття і сестри про те, що наша віра повинна бути дієвою. Він каже, що на страшному суді людей будуть судити дуже простим чинником. Покажіть справи милосердя, які ви робили на цій землі. І хто покаже ці справи, вони в нього відкриються. Той унаслідує Царство Небесне. А хто не буде мати змоги такі справи показати Господу, той, на жаль, відійде у вічну погибель. Тому, браті і сестри, сьогодні ми будемо говорити про справи милосердя, взагалі про добро, яке ми повинні творити, якщо ми християни, і про те, як церква виконує цю євангельську заповідь у своєму житті. Є таке поняття, як соціальне служіння, тобто служіння суспільству. І в церкві дуже багато людей, які якраз на цьому фоні себе проявляли свою святість, зокрема, виявляли. Зокрема, це святий Миколай, якого всі знають без винятку і діти, і дорослі, і інші святі. Святий Тильйоан Шанхайський, Сан-Франциський, з честь кого я будую в Ужгороді храм, зокрема, перебував і в Шанхаї, і в Сполучених Штатах Америки, в Сан-Франциско. Як відомо, Шанхай – це один із найбідніших міст світу, а Сан-Франциско – один із найбагатших. Але святитель, будучи і там, в різних місцях, не залишив своєї святості. Він і там служив людям, збирав діточок, про що ми ще в програмі скажемо, від яких відмовлялися китайські родини через демографічну кризу, яка в них. Потім їх навіть перевіз з собою в Сполучені Штати, створив приют і інші справи. Тобто його проповідь православ'я, проповідь Євангелія була саме справою соціального служіння. Святителя саме так знали, і про нього всі свідчили навіть з інших конфесій. Підіть, подивіться на святого, який живе в наш час. Чому вони вважали його святим? Тому що бачили в ньому образ цих євангельських слів. Він завжди був там, де немічні, де хворі. Завжди після кожнодневного причастя і літургії він біжав у лікарні, де перебував із тими, кому важко. Відвідував у Сполучених Штатах він також в'язниці і інші справи, які можна дізнатися з його цікавого життя, він творив для того, щоб показати цьому світу радість євангельської вістки. І от сьогодні ми, браті і сестри, поговоримо з отцем Вадимом про те, як у нашій, зокрема, єпархії, зокрема, він виконує певну місію і взагалі як церква на ці речі дивиться. Отець Вадим, спочатку все-таки задам, можливо, трішки теоретичне, хоча я казав, ми будемо говорити про практику, але це теорія, яка зв'язана з практикою. Питання взагалі, от як церква сьогодні реалізує Євангелія в соціальному служенні? Дякую за запитання, отець Віктор. Взагалі, якщо брати соціальне служіння церкви, потрібно перейти на Євангеліє, що в Євангелії про це пишеться. Думаю, нам треба перенестися на неділю про страшний суд. І там більше розкривається соціальне таке служіння, як взагалі, так і в особистому такому характеру. Нагадаю так про те, що Господь говорить, що ви зробите для ближніх, це хто ви зробили мені. Тобто нагодувати голодного, напоїти жаждущого, одіти голого, відвідати хворого в лікарні чи в темниці, в тюрмі.
Тобто за це Господь буде нас судити. Він не буде там говорити, як ти молився, як ти тримав піст, як там ти там з чимось іншим боровся. Він буде питати на страшному суді, як ти служив ближньому, як ти міг послужити ближньому, чому ти то не зробив. Якщо брати так уже особисто такий характер, то служіння в церкві, воно повинно бути обов'язково. І церква пов'язана з суспільством. Якщо церква не буде допомагати суспільству, то вона не є церквою по-настоящому. Тому що церква – це носій добра, це носій благодаті Божої, це носій всього самого хорошого, яке має передатися ближньому суспільстві. І тому зараз церква активно приймає участь у суспільному житті людини, людей, народу свого. І де народ страждає, де народ переносить скорботи, там церква. Чи то в тюрмі є храми, є священики, які ходять до людей, які в тюрмі перебувають, і там опікуються їхнім духовним здоров'ям. Є такі заклади, як лікарні. От у мене особисто психоневрологічний інтернат, де є храм, де безпосередньо ми служимо і літургію, і причащаються, сповідаються, де ми безпосередньо спілкуємося, і люди отримують певну допомогу духовного характеру для себе. Ну і багато інших. Зараз у нас такий період війни, там теж церква безпосередньо приділяє велику таку увагу через волонтерство, через гуманітарну допомогу, пастирську опіку. Там є наші капелани, які там безпосередньо несуть своє послушання, свій послуг. Нещодавно я, отець Вадим, спілкувався з нашим владикою. Ми записали інтерв'ю, яке, я надіюсь, скоро наші телеглядачі побачать, в якому владика свідчив про те, що просто це є не те, що обов'язок, це є просто як ритм життя допомагати і, зокрема, як ви сказали, страждущим. І сьогодні страждає Україна, страждаємо всі ми, її народ. І владика казав, що рахує неетичним для себе розповідати про те, скільки наша, зокрема, єпархія Мукачівська допомагає воїнам АТО і тим людям, які там, і вимушеним переселенцям, які тут уже перебувають звідти. Але все-таки, ну, ми не будемо казати, скільки це, так, не будемо там хвалитися там якимись кількостями там, чи в еквіваленті грошовому називати суми. Але все-таки, от що ви можете сказати, я буквально вчіплюсь за ваші останні слова про війну, про АТО. Що ви можете сказати нашим телеглядачам, тому що дуже багато людей сьогодні запитують, зокрема, як ваша церква, зокрема, ваша Мукачівська православна єпархія допомагає в цьому контексті. То ми, знову ж таки, не будемо уточнювати все в межах, але хоча б назвемо те, як воно проявляється. Це, як я вже говорив, це і гуманітарна допомога, речі, їжа і грошова допомога. Гуманітарна допомога звідки? Із приходів наших. Тобто розкажіть, будь ласка, як це от будується механізм збору цього, щоб люди знали про нашу церкву, да? Тому що подумають, якийсь один дядько багатий приніс, а ми сказали, от гуманітарна допомога. Ні, ми всі беремо в цьому участь, так? Так, з благословіння владики це посилається благословіння на єпархію, по всій єпархії, по всіх приходах, монастирях. Далі священник оголошує то на богослужінні, що така-така то ситуація, що ми не були байдужі, все розказується, що ми проявили милосердя і все, що по можливості могли взяти, принести збір там або в єпархії, або на приходах, теж їжа, закрутки певні, там, одежа, гроші, інше, що необхідно для тих людей, які там перебувають, збирається, потім приноситься в одне місце, загружається у фури, великі машини, і далі вже йде по призначенню в то місце, де то необхідно. До речі, дуже часто, вибачаюсь, так, переб'ю, самі священнослужителі, капелани, і супроводжують ці вантажні
перевезення. Так, от нещодавно повернувся отець Ігор Білок, який служить в Мукачівському соборі, який сам особисто, власноруч, як то кажуть, бійцям 128-ї бригади, яка тут дислокується в Мукачеві, передав, які його любезно зустріли, з якими він і пофотографувався, з якими там помолився, так, і особисто, як то кажуть, їм з Мукачева передав оці речі. Отець Вадим, а якщо говорити більш широко, ми вже сказали про те, що, в принципі, ми присутні у в'язниці, ми присутні у лікарнях, ми присутні в інтернатах, диспансерах різних і так далі. Але все-таки, ну, як ви виділили би ви людину, яка працює в інтернаті, да, зокрема, ті проблеми, з якими ви стикаєтесь, що, можливо, би десь треба допрацювати? Можливо, ну, чому я на це наголошую тут в ефірі, так? Це не внутрішня якась наша особиста проблема, а деколи ці проблеми якраз і через те, що в нас мало людей, які нам допомагають. І, можливо, зараз нас хтось дивиться. Я говорю не про меценатів, а про простих людей, які як волонтери можуть бути реалізовані навіть у вашому інтернаті. І їх буває просто не вистачає. Тобто одній людині дуже важко. Священник є, але йому, якби була в нього ще команда людей, які з ним хотіли би от щось зробити, то було би краще. І тому для таких людей, які, можливо, зараз сидять, і десь там в совісті їм Бог казав, давай, можливо, і ти щось попробуй зроби. Можливо, вони зараз почують і захочуть, з вами зв'яжуться. Розкажіть, будь ласка, от про ці моменти, що би ви хотіли, як би ви бачили ще зробити, да? І, в принципі, що ви робите коротко? Ну, якщо брати так загальну проблему, то взагалі інтернати як такого не повинно бути. Тому що це вже відходить від наших гріхів, від нашого відношення до ближнього, до того ж самого, до самого ближнього, не той, що там далеко. Тому що дуже часто я бачу те, що батьки відправляють своїх дітей, діти відправляють своїх батьків. Не тому, що вони вже настільки хворі, що їх не можна вдома, що вони вдома перебували, але тому, що вони просто не хочуть за ними дивитися. Певна байдужість, певна така, ну, холодність до самих ближніх, самих рідних, які є у нас на цьому світі. Є такі кавказькі країни, де взагалі інтернати, як такого слова, немає. Знаю, у тій самій Грузії, там от інститут сім'ї – саме важливе, що може бути у народу. І там дивляться за старими людьми, там дивляться от малі діти, дивляться за старими дітьми, їхні діти за старими дітьми, там батьки за дітьми дивляться, і з покоління в покоління один за одним дивляться і живуть в одному домі, один одному не мішають. А нас, на жаль, так теж, то все по гріхам, ну, один одному мішаємо і таке створюється, такі як заклади, як інтернати. Ще якщо якась хвороба людини, так, пов'язана з психологією, психікою, то вже відправляють такі відповідні інтернати, як психоневрологічний інтернат. Ну, якщо брати, якщо вже інтернат вже є, що робиться, що не робиться, яка проблематика. Взагалі, соціальна сфера, багато проблем є. Як з боку держави, так з боку відношення людини до тих людей. Хотілося б сказати, що це люди не якогось там другого сорту, там п'ятого сорту. Вони такі самі люди, просто обділені. Обділені здоров'ям, обділені батьківською любов'ю. Не всі вони мають батьків, в свій час не мали. Вони з самого дитинства, з самого народження по інтернатах знають, що таке інтернат, такий інтернатський спосіб життя. І там, ну, десь жорстокість є, десь у мене особисто бували такі випадки, я дивлюся на цих людей і хочеться навіть жити. І дуже часто говорю людям, от якщо вам погано живеться, підіть в інтернат, у нас є лежачий корпус, люди, які лежать, біля 70 чоловік, от вони там лежать, не можуть собі нічим допомогти, там другі їхні там робочі санітарки, другі підопічні допомагають їм. А от вони собі ради не можуть дати ні поїсти, ні піти там по нужді. Все роблять за них інші. От треба до таких людей йти для того, щоб зрозуміти, що комусь важче, що комусь треба допомогти. Буває так проблема, тому що
мало людей, які можуть допомогти. От, як ви говорили, не меценати, а такі прості люди. Їм не треба щось багато. Слава Богу, вони забезпечені і їжею, і одежею. Я говорю за наш інтернат особисто. А от їм потрібно слово. Добре слово, підтримка, заговорити. І вони то пам'ятають. Добре вони завжди пам'ятають. Вони, там був декілька раз такий випадок. Людина прийшла в храм, щось заговорила з підопічним. А потім доволі довгий час не було, і десь через рік прийшла знову. І людина вспомнила, а пам'ятаєш, там рік назад ти до мене прийшла, ми там з тобою говорили, людина вже забула за те, що вона була там, говорила з підопічним, а та людина пам'ятає і добро несе довго. От, ну і проблема людського характеру, людського відношення до цього, неправильне таке відношення, хоча ніхто від того не застрахований. Від того, щоб попасти в інтернат, психоневрологічний інтернат, ніхто не застрахований. Ще таке коротке слово. Був такий випадок, попала до нас людина, яка була здоровою. З самого народження була здоровою, співала в церковному хорі, мала сім'ю, дітей. Ну, потім так Господь дав їй випробування. Вона там чоловік не любив, дитина одна померла, там друга потім дитина померла, і вона на тому ґрунті, ну, помішалася так. І ходила по лікарнях такого відповідного характеру, потім попала в інтернат, і там вже закінчила дні свого життя. Тобто ніхто від того не застрахований. Не потрібно там їх принижувати, не потрібно говорити, там вони там дурні, там такі інші такі грубі слова. Люди просто обділені. Їм потрібна підтримка, любов, добре слово. Ви дуже важливо сказали, це така інформація для наших телеглядачів у повторі від мене, про те, що ми, мабуть, черпаємо сили, так, коли робимо добро. Ну, саме, по-перше, звідти, що нам самим приємно від того, що ми робимо добро. Так. Тобто, назву це так, ми самі насолоджуємося добром, яке творимо в ім'я добра. Це не себе восхваляння, не якась бажання якоїсь слави, а навпаки, ну, ради самого добра нам приємно, що ми його робимо комусь, і від того тобі приємно, що комусь приємно. Але найбільше, мабуть, і є тут такий трошечки егоїстичний мотив все-таки, але справді ми всі, особливо сьогоднішній час, рахуємо себе обділеними, там, стражденними. І коли ти приходиш в такі заклади, ти прекрасно маєш можливість переконатись, що ти все-таки ще щаслива людина. Так, порівняно з іншими людьми. І це така мотивація, от, далі не нарікати на свою долю, і навпаки, бути вдячним Богу. І це така терапія. Є такий навіть в психології відомий вислів, як терапія відвідування от такого пацієнта, якому значно гірше. І людина, здавалося, в депресії знаходиться, приходить до таких людей, спілкується і з депресії виходить. Так? Ну, це і Господь так дає, це такий зв'язок, ми знаємо про це, так? Як діє благодать. Ти зробив добро, добро тобі повертається. Але в той же час, як часто ми живемо і не цінуємо те, що ми маємо, просто нарікаємо. Так? Потрібно Богу віддякувати за те, що ми маємо, і потрібно Богу віддякувати за те, що ми не маємо. І ще такий нюанс. Нам потрібно думати про те, що ми говоримо, як ми відносимося до людей, до тої чи іншої людини. І не треба там зловживати своїм становищем. І все, що ми маємо допомагати ближньому в будь-якому випадку. Також цікава інформація, браття і сестри, прозвучала з уст протерея Вадима про те, що сьогодні мало волонтерів, які відгукуються на допомогу. Так? Тобто взаємозв'язок між людьми, взагалі звідки братись волонтерам, якщо рідну людину і ту віддають в інтернат. Я нещодавно мав можливість відвідати місце, пов'язане з життям святителя Яна Шанхайського, і там мені розповідали такі певні речі, які я ні в одній книзі не міг прочитати, хоча дуже багато книг про нього прочитав. І, зокрема, розповідали, що ті всі справи, які він робив добрі, так, які він започаткував, але виконували все-таки, виконавцями були цих справ інші люди. Цікавий момент. Мене от це так вразило. Він був тільки керівником,
От таке російське слово дуже добре відображає це. Руководитель, так, водить руками. У нього є права рука, ліва рука, так, командна робота. А керівник, він тільки керує цим процесом. Святитель Іоанн, будучи архієреєм, в нього богослужіння, кожний день він служив. Інші справи, він не міг і сиротинцем займатися. До речі, про те, що ви сказали, сиротинець, який був ним створений у Сполучених Штатах, він на приватній основі, тобто це більше як сучасні у нас в Україні будинки сімейного типу. Да? Тобто це не та система інтернатів зовсім. І де все виховувались діти під православним значить, керівництвом вихователів, яких туди приводив святитель Іоанн. І що мене от вразило, да, я хотів би договорити, що от ці всі люди, які йому допомагали, а це там і нянечки, і куховарки, і вихователі, і так далі, це великий штат колектив працівників, це були волонтери. Тобто їм не мали коштів, тому що це була громада на той час досить бідна, в якій служив святитель Іоанн, і вони не мали можливості собі дозволити цей колектив оплачувати ще по тих заробітних платах, які діяли в Сполучених Штатах. І це були волонтери, які мали графік, тим більше це були одружені жінки, мені розповідали, деякі з них навіть до цього часу живі, і вони розповідають ті певні речі, які просто знаходили мотивацію, дивлячись, наприклад, святителя Іоанна, як він цим горів. Сам, так? Він задавав цей тон, і їх цим заражав, і вони от залишали навіть свої сімейні клопоти. Там. Вони відводили цьому час, звичайно, це був графік, не повністю себе присвячували цьому, але тим не менше, цього ми дуже рідко бачимо в Україні. І в нас є в Мукачеві ще один інтернат, він уже не психоневрологічний, це просто, скажімо так, спеціалізований інтернат, в якому перебувають діти до 18-річного віку, молоді люди. І є в нас така організація православна, як Молодіжне братство у Мукачеві. Ну, не тільки в Мукачеві, але, зокрема, будемо говорити про Мукачево, тому що саме ви з ними співпрацюєте. І я знаю, що ці молоді люди відгукуються на ваші прохання, тож дивлячись на ваше служіння, на ваш хрест, вам допомагають. Хоча їх не дуже багато, але от що би ви могли привести в приклад, от як ви працюєте з цими молодими людьми, що ці молоді люди православні роблять для своїх однолітків, можливо, навіть, які тут в тому інтернаті і так далі? Дякуючи Богу, що в нас є братства, які приходять, відвідують, і дуже раді підопічні, які проживають в інтернаті, зустрічати, спілкуватися, слухати, дивитися на них, і вони чекають то з нетерпінням. Звичайно, не часто так буває, так буває по праздникам, коли святителям Миколая, праздник Різдво, Пасха, десь ще якийсь праздник, приходять люди, і молоді люди з братства нашого Мукачівського, Сергія Радонського, Іршавського братства, Яна Притечі приходять до нас. Інші молоді люди, знаю, на Пасху останню, одна жіночка, вона не прихожанка нашого храму, вона з другого храму, подзвонила до мене, скільки у вас підопічних, я би хотіла для них кожного спекти пасочку і яєчко подарити. Тобто є люди, які і можуть допомогти. Так, не... Слава Богу, що є, так, такі люди. І для них то радість була. Так. Звичайно, в інтернаті робиться Пасха, печеться, там все робиться для того, щоб, ну, так, якщо брати зовнішнього, такого тілесного характеру, в інтернеті все робиться для того, але все одно люди проявляють ту доброту по мірі можливості для того, щоб допомогти цим людям відчути праздник. Так, хто стільки може, хто стільки знає, хто стільки хоче. Так. Приходять братство, і то сценки якісь для нас роблять, то пісні заспівають. Наприклад, якщо Різдво покалядуємо, і підопічні для них покалядують, і вони для підопічних покалядують. І так вони разом таке тепле спілкування. Плюс подарунки якісь принесуть, якісь солодощі чи фрукти для підопічних. І от в такій атмосфері здійснюється таке спілкування братства з підопічними. Тож і ви, браті і сестри, якщо у вас є така можливість, якщо ви хочете долучитись і стати, так умовно скажу, волонтером, маєте таку можливість, зв'язавшись з нами. У нас в цілій єпархії є ряд таких соціальних закладів, де наші священники присутні, де молодь
православна допомагає, і деколи навіть матеріально якісь речі потребують інтернати, але в більшості випадків, як сказав отець Вадим, саме вашої присутності, вашого доброго слова, вашої розрядки. І якщо у вас є таке бажання, будь ласка, долучайтесь. Нагадую про те, що в місті Ужгороді, зокрема, у соціальному центрі територіального обслуговування проживають старші люди, люди похилого віку, і там два священники також присутні, отець Максим, отець Андрій, які постійно приходять, звершують молебні. Ви можете, якщо ви проживаєте в місті Ужгороді, маєте бажання, маєте можливість також туди прийти, поспілкуватись, з тими людьми зав'язалась, можливо, би навіть в когось дружба. Також священник в селі Туриця на Перечинщині присутній в диспансері психоневрологічного характеру для людей, які вже невиліковно і мають діагноз з цією хворобою. Там особливо важка ситуація. І якщо теж, можливо, ви на Перечинщині мешкаєте, будь ласка, зв'яжіться з цим священником, він буде вам вдячний за вашу допомогу. Отець Вадим розповість про Мукачево, також в інших місцях, Батьово, Берегівщина. Я знаю про те, що там теж священник опікується дітками, які з усієї області в той розподільник привозяться і там 3 місяці перебувають перед тим, як вирішиться доля соціальними службами, про те, чи повертати їх в сім'ю, де була проблема, чи віддавати їх в інтернат. В інших закладах соціальних я не буду називати їх, про Мукачево скаже отець Вадим. Ви маєте можливість чи зателефонувати в наше єпархіальне управління, чи через сайт звернутися до нас. І у нас є така рубрика «Запитання священнику». Будь ласка, пишіть, і ми будемо раді вашій співпраці. Все-таки у Мукачеві. Скільки є таких закладів і де присутні священники? Таких закладів у Мукачеві є 3. Це там, де я служу, психоневрологічний, Мукачевський психоневрологічний інтернат №1. Є по вулиці Королеви Єлизавети, то психоневрологічні інтернати, і дитячий інтернат по вулиці Івана Франка. Священник є, ну, власне, у мене як священник, і по вулиці Королеви Єлизавети для дорослих. Там є отець Георгій, який теж опікується тим інтернатом. Ну, а вже в дитячі там йдуть братства наші, часто йдуть туди, і якщо потрібен священник, то вже священник йде чи з собору, чи з монастиря, чи з іншого приходу опікується, там треба посповідати, похрестити, якусь другу духовну допомогу дати. Ось 3 інтернати у нас. Угу. Отець Вадим, як ваша сім'я розділяє ваше служіння соціальне? Не просто як священника, а ще додаткове навантаження? Знаєте, коли я перший раз прийшов служити, то було на 3 святителів, після служби я прийшов додому і сказав своїй сім'ї, що тут, напевно, мене Господь оприділив іменно в цьому інтернаті, іменно в цьому храмі. Вже більше 7 років я особисто служу там. Взагалі, бо служіння там здійснюється вже 20 років. 20 років вже є цей храм в інтернаті. Сім'я, я думаю, ну, я так не запитував так особисто, так, ну, конкретно. Сама матушка теж туди ходила, коли ходила на братство, ходила туди і там здійснювала свою місіонерську роботу як член братства. Так. Я думаю, добре, бо служіння, церква, особливі люди, яким потрібна особлива допомога. Священник в будь-якому місці, він має бути священник і завжди має бути така теж місіонерська робота в будь-якому випадку. Звісно, тут особливість цієї місіонерської роботи, тут особливі люди. На приході там друга специфіка, там, можливо, більше ширша, так, тут така вузького такого профілю. Тим не менше, у вас там приход. Да, тим не менше приход. Можете розповісти про будні цього приходу? Так, так. Директор мій говорить про те, що у вас стабільно є 186 чоловік.
Тобто 186 чоловік підопічних, які там постійно проживають, це є прихожани нашого храму. Звичайно, 186 не ходять, тому що є 70 чоловік лежачих, і люди, які іншої там віри, там і протестанти, і реформатори, римо-католики, теж заходять, не весь час, не постійно. Постійно біля 30 чоловік, 25-30, як який день. Взагалі у нас богослужіння відбувається кожної неділі, кожного свята на 9-ту годину, постійно сонячне бдіння на 5-ту годину. І відколи я прийшов, запровадилося у нас кожної п'ятниці акафист до ікони Божої Матері всіх скорбящих радості. Я коли прийшов, я подумав, що треба якусь молитву, яка була присвячена до Божої Матері, але така специфічного характеру, яка для цього інтернату. І я так подумав, саме ліпше було, напевно, що до ікони всіх скорбящих радості. І ми почали. Знаєте, вибачаюсь, що вас переб'ю, але знову така паралель зі святителем Йоанном. Він побудував два собори, один в Шанхаї, один в Сан-Франциско, два собори величаві, і оба були в честь цієї ікони. Всіх скорбящих радості, так. Тобто ця ікона якраз для тих людей, які в скорботі, і які могли би отримати радість від Божої Матері. І в нас, крім акафісту, ми ще кожної п'ятниці в 10-й молебені здійснюємо. Після акафісту зразу так. І щонеділі літургія, так? Щосвято. Щосвято літургія, так. Постійно. Я, власне, чому запитую про сім'ю, от перед цим було питання, це не просто так. Я хотів би, щоб ми цим, от вашою відповіддю, взагалі показали нашим глядачам про те, що, ті речі, які ми говорили спочатку, так, тобто коли в людині нема віри, тому що наші справи милосердя, наше соціальне служіння – це є доказ нашої віри. Вони неможливі в такому випадку. І якщо це сімейна людина, то, звичайно, друга людина, якщо теж не буде розділяти її віри, а це неможливо у сім'ї священика, то тоді теж цього не буде. Ви привели нам ще прекрасний приклад про те, що матушка з братства, ви там саме її знайшли, мовно так скажу, або Бог вам її там готовив. Вона перед вами ще туди ходила, ще не знаючи вас, так, і вже певну роботу робила, тому зараз на приході вона активно вам цьому допомагає. Але тут теж, я думаю, ясна річ, що і для пацієнтів цього закладу, і для всіх інших, я думаю, там у вас і такі є прихожани, можливо, нестабільні, але ми зараз, ви нам про це розкажете, але вони спостерігають в першу чергу за вами, за вашою сім'єю. Так? Життя священика – це його сім'я. Є навіть такий приклад, що квартира чи будинок священика, в якому він проживає, вони прозорі. В якому плані? Тобто, як скла зроблені, да? Тому що всі люди все бачать, все знають, що робиться. Можливо, навіть священик думає, що десь щось не бачить, але всі прекрасно бачать, що робиться всередині. І нести цю віру в світ неможливо тоді, якщо в сім'ї непорядок. Так? Ось. І тому дуже добре, що ваша сімейна церква, вона ось так от себе реалізує в такому синхроні і в такому прекрасному місці, яке ви вибрали, де сам Господь перебуває з цими людьми. Несете своє служіння. Специфіка вашого служіння там? Можете розповісти, от ви як священик? Дивіться, специфіка, от коли Великий Піст, ми завжди здійснюємо таїнство соборування. Звичайно, більше акцент ставиться на молитву. Тому що Господь сам говорив, що молитвою ми маємо допомагати сам більше. І все в Божих руках. Якщо ми свої молитви будемо проявляти, визивати до Господа, то Господь, звичайно, буде допомагати по наших молитвах і зцілитися цій людині, отримати полегшення від хвороби. І взагалі хвороба це ж не є у всіх випадках якби покарання Боже. Дуже часто це буває як благословення Боже на ту людину, щоб людина потерпіла, посмирялася, такий крик душі до Бога був через хворобу. Бо коли людина сита, то не відчуває Бога так повною мірою. А для людей, які
з міста йдуть до нас теж. Я для них говорю проповідь кожну неділю, тому що для людей, які підопічники там проживають, для них треба особисто говорити. Вони так розуміють більше. Є такі люди, які розуміють проповіді так, ну, загальні такі, які я говорю, але з підопічником треба говорити так особисто, особисто такого характеру спілкування має бути. І завжди акцентовую увагу людей, які з міста, що дуже добре, коли храм є на території інтернату, коли ми всі разом, люди, які живуть в цьому інтернаті, люди, які приходять на богослужіння, і вони там бачать тих людей, вони там з ними спілкуються. Є постійні люди, які постійно ходять в храм Божий і постійно спілкуються. Є такі, що друзями стали. Є такі, що там працюють і теж в храм ходять до нас. Ну, специфіка також заключається ще в тому, теж продовжую якби в таїнствах, ісповідь, причастя – це одне із самих головних таких напрямків, тому що це саме головне, що може бути. Посповідатися, людина має причаститися, має позбавитися від гріхів. І коли ну, сповідаєш цю людину, людина не має таких поганих, таких великих смертних гріхів. Ти сповідаєшся людину і відчуваєш, що ця людина живе тут, вона якби свята. Ну, і немає там гріхів, вона там не обіжає, вона там не говорить погані слова, вона там до ближнього ставиться з повагою. Є різні люди, звичайно, але більшість із них іменно такі, яка допоможе ближньому. Ми люди, які за забором інтернату, у нас гріхів дуже багато. І ми повинні їх виправляти, дивлячись на цих людей. Тобто святі люди живуть біля нас. Живуть з нами, ми з ними спілкуємося. Звичайно, ми не то часом не цінуємо то, не дивимося на то, якби так через призму Євангелія. Ми їх там можемо і обізвати, можемо думати, що люди такі віддалені, непотрібні. Отець Вадим, от ви якраз розповіли про сповідь причастя. Це, мабуть, дійсно, як ви кажете, ключове у звершенні вашої місії там, в тому закладі. І знову я дозволю собі провести паралель, от відвідуючи зараз Америку, Сан-Франциско. Заходжу в храм, будній день, це Америка. Да? І я бачу постійно священнослужителі цього собору, де був святитель Іоанн, вони виходять з алтаря. Кожний день, коли я там був, я бачив з сумочкою для дарів. Ну, ви знаєте, що це таке. Тобто священнослужитель йде додому чи в лікарню сповідати, причащати хвору людину. І я думаю собі, ну, я так, знаєте, вражений був. Наприклад, мій досвід, да? Я служу на приході, де поряд три обласні лікарні. Це кардіоцентр, тубдиспансер і онколікарня. Мене, можливо, 2-3 рази в році кличуть сповідати, причащати людину. Тут Америка, здавалося б, да? Я потім священників питав, вони кажуть, да, у нас по 3 рази в день там буває. Ну, це всі свої, тобто це всі ті, які там православні, які виїхали. Так? Святитель так завів, тим, що він постійно їх навідував, да, то відповідно вже ну, не просто навідував, а ті люди, мабуть, його просили посповідати і причастити. І так появилася ця традиція, що вона до цього часу живе, що люди от такі речі не забувають. І я тому хотів би теж порадити тим людям, які нас дивляться, ну, не залишайте, не бійтесь священника в будинок ну, покликати. Це теж такі якісь міфи, стереотипи на Закарпатті, що якщо там священник прийшов, то вже все, людина ну, взагалі причастя дається для здоров'я. Це не ознака того, що ви зразу помрете після цього. А навпаки, ви повинні заздалегідь себе підготувати. Тому що часто буває, так, на жаль, так, коли вже ти приходиш, вже людина ледве говорить, вона вже мучається, їй вже якби не до сповіді так всерйоз. Не розуміє. Так, і тому певні труднощі виникають. Але це, мабуть, найголовне завдання нашого життя – підготувати свою душу для вічності, якщо ми віримо в Бога. Ось, отець Вадим, ви якраз сказали про те, що ну, є люди різні, да? І Феофан Затворник, такий святитель, писав, що деколи така хвороба, ну, з якою ви зв'язані в цьому інтернаті, коли люди ну, поза розумом, дається навіть для того Богом, щоб людину спасти. Ну, от так він каже чомусь, да? Тому що такі люди, каже, їх царство небесне, і Господь, можливо, цим їх оберігав від якихось гріхів, які би вони скоїли, якщо б були при розумі. І от специфіка їх сповідати.
Як ви відрізняєте? Відомо, що по правилах церковних, ну, якщо людина поза розумом, то її не можна, ну, посповідати, вона не може приступати до жодного таїнства. Як ви відрізняєте? Тобто в них періоди адекватності? Чи, ну, от мені це цікаво. Є люди, які адекватні. Більшість із них я сповідаю, причащаю. Ті люди, які не можуть говорити, так і що, ну, взагалі, як казали, поза розуму, такі, що взагалі не можуть нічого сказати, то вже ми лише на них проводимо тільки таїнство соборування. Так. А інших стараються сповідатися, причащатися. Говорять, розуміють, що таке гріх. Є такі люди, які говорять, я нічим не согрішила. Так. Ну, але вже ми їх причащаємо вже як младенців, так, хоча проходить через них таїнство ісповіді, але для чого ми причащаємося? Висцілення душі і тіла, так. Є такі люди, що взагалі я не хочу сповідатися, я не буду причащатися, там, не буду нічого. Ну, це їхнє право. Да, це вже їхнє право, так. Ми нікого не примушуємо. Але якщо так порівняти, скільки сповідаються, от по частоті, сповідаються ці підопічні, хворі, і сповідаються люди, які з міста, то ці люди стараються регулярно сповідатися. Навіть я їм нічого вже зараз не говорю. Вони говорять, коли сповідатися? От сьогодні причастилася людина, посповідалася, вона вже сьогодні після служби, під час помазання вже говорить, коли мені слідуючий раз сповідатися, причащатися? Коли через 2-3 тижні. І так, і таких людей біля 10 чоловік, які регулярно стараються сповідатися, причащатися. От я, коли тільки прийшов, ну, не було стільки людей, вже зараз чуть більше стало, то не проходить жодного богослужіння, неділі, якщо людина якась не посповідається, тобто, ну, з підопічних. Регулярно хтось проявляє бажання посповідатися, причаститися. І вже самі медсестри, лікарі говорять, що бачать ці люди полегшення. Тобто вони вже не такі агресивні, нема вже у них стільки припадок, бо буває такі дуже часто епілепсія припадає, так. Вже немає стільки, вони заспокоюються, вони не такі вже агресивні стали. Тобто ми бачимо, бо так констатувати фактики, що люди зціляються. Помаленьку вони якби, ну, преображаються, стають ліпшими. Я часто ходжу і в другий інтернат, там храму немає. Богослуження здійснюється так, якби в столові. Ми два рази сповідаємо тих людей. І я бачу результат або різницю, так, люди, які постійно ходять до церкви і постійно причащаються, люди, які два рази, наприклад, в році богослужіння і сповідаються. Тобто ті люди такі, вони, ну, галасні такі, кричать, на богослужінні, ну, спокою немає, не знають, як благословіння взяти священника, не знають, як сповідатися, причащатися. Тобто якщо це часто відбувалося, то воно духотворяє людину, преображає, змінює її на краще. Отець Вадим, все-таки на закінчення у нас декілька хвилин, дозволю собі сказати питання, яке, мабуть, глядачів хвилює. От вони, мабуть, думають, що ви цю функцію виконуєте, вам якісь особливі кошти, там, чи держава оплачує за неї, чи єпархія. Я знаю, що ви живете з приходу, який там є, так, у вас? Як ваша сім'я, ну, може за ці кошти прожити? У вас 182 пацієнтів, які, я не думаю, що вас там дуже щедро одарюють. Ну, я Богу дякую за все, що Господь дає. Я, крім того, що я служу в храмі, я ще паралельно соціальний працівник. Тобто я і там получаю, ну, якби і на зарплаті. Тобто виконую якби одну функцію, але якби з одної сторони як священник, з іншої сторони як соціальний працівник в тому інтернаті. Тобто це вся ваша казна, це вся моя якби місія, ну, з одної сторони робота, ну, це не робота, тому що це служіння Богові, служіння людям, служіння народу Божому. Я дякую вам, отче, за те, що ви поділилися от своїм внутрішнім, чим ви живете, чим ви служите, бажаю вам від Бога, від святителя Йоанна, про якого ми часто згадували в цій передачі, як покровителя, скажімо, в церкві соціального служіння, щоб він вам допомагав завжди і ваша ревність не розслаблювалася, навпаки, зміцнювалася. І дякую всім, хто був з нами. Якщо, ще раз наголошую, у вас є бажання нам якось допомогти, стати волонтерами, то, будь ласка, звертайтесь, ми раді будемо співпраці. До побачення.